усмішкою і позитивним настроєм виконує вправи 50-річний військовий на псевдо-Паваротті із Запоріжжя. До війни я співав. Співали? Був артистом. Ну, колись співав в філармонії, потім співав в ресторанах. Потім вже займався приватним бізнесом. Я закрив свій магазин, вивіз всі речі додому, зібрав свої манатки і пішов воювати. Нині захисник готується до протезування ноги, втратив, коли підірвався на міні. Після того, як я пороблю ці всі фізичні вправи, ну це ще просто не кінець. Я виходжу з таким настроєм, з таким бажанням жити. Взагалі фізичні вправи, вони якраз дають цей стимул. Адреналін правильно виробляється, знаєте, як з жагою до життя. А ще настрою додає улюблена справа – спів. Він розраджував на фронті, допомагає і зараз під час реабілітації. Ой, чий то кінь стоїть, що сива гривонька, сподобалась мені, та я дівчинонька. А це вже інший ветеран російсько-української війни. 34-річний Вадим займається на тренажері. Під Донецьком йому поранило хребет, як наслідок відмовили ноги. Чоловік уже рік лікується, каже, є певні покращення. І запевняє, для відновлення передусім треба мотивація. Ну, раді сім'ї, в кого вона є, скоро, чи я так думаю. Мабуть, сама перша. Ну, а сам. Підтримка з боку інших людей. Тут можна покращити обсяг руху, силу верхньої кінцівки. Класичний ортотрек, велотренажер з декількох варіантів, апарат для підтримання рухливості в верхніх кінцівках. Тут зібрали різноманітні реабілітаційні тренажери, чи не для всіх травм фронтовиків. У кожного пацієнта своя програма відновлення, певні вправи, їх інтенсивність та тривалість. Завдяки такій фізичній терапії зменшується біль і відновлюється рухливість. Терапевтичні вправи або кінезіотерапія є такий метод. Ну, власне, про що мова? Рух має бути правильним. Да? Ми дивимося, аналізуємо, які порушення є в пацієнта, да, і що з цього могло призвести до болю, до дискомфорту, до якихось рухових порушень, і боремося з цим. Ну, для того використовуються рухові терапевтичні вправи. Зменшення болю, да, об'єм руху збільшити. Не згиналось коліно, буде згинатись, але не просто там давай гни на характері, а з використанням специфічних знань, специфічних завдань. Поруч із фізичними терапевтами з військовими працюють психологи. Наша робота психологічна полягає саме в тому, знайти ресурс для відновлення. Тобто, що саме його блокує. Це може бути якісь які особисті приватні речі, пов'язані, наприклад, з родиною чи стосунками. Це можуть бути речі, пов'язані, там, наприклад, з відчуттям розчарування, якоїсь постійної втоми. І допомогти людині знайти той ресурс, щоб у неї були сили на відновлення. Бо це відновлення, особливо, коли йдеться про важкі травми, дуже енергозатратне, так, дуже ресурсне, і тут треба дуже багато аспектів для того, щоб людина могла рушити вперед. А ще психологи дають поради друзям та рідним військових, які проходять тут реабілітацію. Часто ми стикаємося з тим, що родина або друзі начебто починають підганяти пацієнтів, да, начебто хочуть його пошвидше повернути. Знаєте, таке внутрішнє бажання родичів зробити його таким, як було. І замість того, щоб отримувати підтримку, людина отримує оцей ажіотаж і підвищений рівень тривоги. Тому що людина, яка зазнала важкого поранення чи травми, вона розуміє, що вона зараз не може бути такою, як вона була. Попри тяжкі травми і тривале лікування, ці мужні чоловіки сповнені надії на краще. І хоча зараз, напевно, не знають, чим ще зможуть допомогти батьківщині, але зі складеними руками сидіти не планують. Я би ще хотів стати в строй. Не знаю, я не впевнений, що я вже зможу бігати на ноль. Але ще якась робота є. Захистити свою країну треба, і це наш обов'язок. Якщо не ми, то хто? З вірою перемогу з Кропивницького. Олена Бринза, Володимир Чернишов. Подробиці. Телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.